Ці жінки заслуговують на те, щоб їхнє життя було амфоричним, цілковито впевнений великий колектив компанії «Алефіналь». Бренд компанії, торговельна марка «Золота амфора» випустила нову лінійку вин, присвячену неповторним жінкам. Ідея нового позиціювання і просування продукту виникла у творчої групи компанії після проведення глобальних досліджень. Після опитування 2000 респондентів було з'ясовано, що «Золота амфора» у них асоціюється переважно із жіночою компанією. Ми вирішили відстроїтися і сконцентрироваться исключительно на женской аудитории. С помощью нашей торговой марки, нашего нового позиционирования, рассказать о том, что мы все заняты, у нас у всех бешеный ритм, масса забот и так далее, но тем не менее находятся вот такие моменты и находятся такие случаи, когда мы можем расслабиться и хорошо провести время. Всі вина торговельної марки «Золота амфора» виключно натуральні і виготовлені із сортового винограду. 6 років тому всі саджанці були привезені із кращих розсадників Європи. Але є у хазяйстві ділянки, що залишилися у спадок з минулого століття. На цих полях росте виноград, що має унікальний, незрівняний смак. Справжні майстри знають, аби отримати якісне вино, треба враховувати особливості теруару. Теруар – це совокупність кліматичних условий, почвенних условий, висоти над уровнем моря, ветров. Там. То есть это такая важная составляющая, которая придает неповторимость, вот ту неповторимость вине, что мы ее отличаем. Там это вот, это там виноградники Бордо, а это виноградники Рейна. Почва здесь тяжелая, это щебни, это камни, это большая скелетность, мало самой почвы. І, ну, так називаємо, для того, щоб отримати хороше вино, лоза повинна страдати. Зібраний вправними руками виноградарів врожай далі потрапляє на завод первинної обробки. Саме там відбувається справжнє таїнство. Із виноградного грона утворюється вино. Воно ніколи не буває однаковим. Очікування вина нового врожаю – завжди хвилювання. Єдине, що є стабільним для виноробів заводу «Алефіналь Крим» – це збереження і дотримання старих технологій із використанням нового сучасного обладнання. Все, що зв'язано з виноділлям, має оттінок ніякої таїнственності. Ну, даже вплоть до того, что вот, когда хранится продукт в бочках, есть такое понятие «доля ангелов», да, то есть это говорит о чем? Что вот маленькие испарения, которые улетучиваются, а от этого никуда не деться, потому что спирт, вы знаете, высоколетучая продукция, присутствує некая божественная сила в этом процессе, то есть ангелы постоянно с нами. Янголи, що охороняли таємницю народження вина, подарували виноробам натхнення для створення нових унікальних напівсолодких вин – білого, рожевого та червоного. Перше біле – Софі Блан, названо на честь французької актриси. Друге вино – неймовірно красиве Марі Розе, названо на честь юної чарівливої італійки. Ковток експресивного і терпкого Мілен Руш переносить нас в атмосферу Кориди, де головною героїною була жінка Турадор. Іспанка Мілена Гарсія де Руш. Елегантним любителькам сортових вин торговельна марка «Золота амфора» презентує напівсухі «Шардоне Мішель» та «Каберне Марсо». Разом із розширенням асортименту змінився і дизайн винних пляшок – стрункий силует і золоті вензеля. А що ж до чоловіків, то вони обов'язково матимуть винагороду, запевнили нас в «Алефіналь». А доки житимемо амфорично, не гаючи жодної миті, аби відчути себе щасливими.